Вдень тепло стало, бджілка прилетіла, бо сонце світить, квіточки цвітуть. На жовтий крокус бджілонька присіла, а там нектар, тож в ньому вся і суть. Цвіточки квітки, а значить є що їсти, і можна жити, бо весна прийшла. Для всіх комашин дуже гарні вісті, у світі враз побільшало тепла. Бджола сидить, у квіточці дрімає, погрітися на сонечку спішить, і хоч роботи вже багато має, та час для себе треба приділити. Бо в світі стільки радості багато, є квіти гарні, є нектар, пилок. Життя тепер чарівне, наче свято, тож можна ще погрітися чуток. А на землі росте, ну скажем, дивне диво, такого ми не бачили ніде. Це диво квіт, що ростуть красиво. Ну, а над ними небо голубе. Над квітами метелики барвисті, і бджоли з них нектар солодкий п'ють. А після дощів стають веселки чисті, і добрі люди на землі живуть.